Доброго вечора, шановні пані і панове. Вітаю вас у нашій війській національній кінотеатрі на концерті фестивалю «Піцікато і Кантабене». Фестиваль триває вже декілька днів. Я думаю, що ви слідкуєте за афішами і вже собі плануєте концерти, які хочете відвідати трошечки згодом. Але я, перш ніж ми розпочнемо наш мандрівний калейдоскоп, от так називається концерт, який розпочнеться за мить, хотіла би від імені і учасників, і організаторів подякувати партнеру і спонсору фестивалю. Це є садиба Туру та товариство з обмеженою відповідальністю «Уніпроф». «Піцікато і кантабене» – щипком і співом. Так докладно перекладається назва фестивалю. А сьогоднішній концерт – «Пандурний калейдоскоп», як жоден інший, дослідно так чудово не відповідає назві нашого фестивалю. Адже на бандурі грається і щипком, а ще й співається. Отже, бандурний калейдоскоп – це передусім наш чудовий квартет бандуристів-львів'янки. Оксана Коломієць, Леся Степанко, Ірина Плахтій, Олена Ніколенко. Цей колектив дуже добре знаний в Україні і за кордоном. Цей колектив надзвичайно професійно дає собі раду з різними гатунками, з різними жанрами, створені різних епох. Вони грають і співають музику бароко, вони знають і грають музику класичну, сучасну музику. Вони з захопленням передають і захоплюють нас своїм виконанням українські фольклорні твори. Вони чудово справляються з популярною музикою, і вони навіть беруться і прекрасно виконують джаз. І цю їхню властивість переходити з стилю в стиль дуже добре оцінили і оцінюють в Україні, і в країнах, де вони вже встигли побувати, а це Польща, Німеччина, Австрія, Угорщина, Фінляндія, Чехія. І я сподіваюся, що з кожним роком буде збільшуватись і розширюватись географія виступів чудового колективу, квартету бандуристок. Для сьогоднішнього концерту львів'янки запросили Олену Мацибух, яка є не тільки директором і організатором і денним сподвижником фестивалю «Піцікато і кантабене», яка є органісткою, на сьогодні виступатиме і на органі, і на клавесині, вона є лауреатом міжнародних конкурсів, дуже багато виступає у Львові, в Україні, за кордоном. А ще сьогодні виступатиме разом з нашими музикантами Андрій Кушкір. Андрій Кушкір знаний є як оркестрант, він знаний є як камераліст і соліст. Він зараз займає посаду заступника концертмейстера камерного оркестру «Віртуози Львова», постійно задіяний у різних проєктах як в Україні, так і за кордоном. Чудово грає на скрипці, також зрачу не тільки грає на скрипці, має прекрасний голос. І в цьому всьому ви зможете переконатись сьогодні. Бо сьогодні дуже гарна, яскрава і дуже різноманітна програма, яка, в принципі, і передає цілий розріз можливостей квартету львів'янки. Ми розпочинаємо від «Бах-бах», це початок. І, як справедливо колись сказав свого часу Йозеф Гайн, «Бах-бах-бах», з якої почалася справжня мудрість музики, власне, дуже мудрою, гарною, бароковою музикою ми розпочинаємо сьогоднішній концерт. Йоганн Себастьян Бах, хорал з кантати «Ісус, моя радість». Thank you.
Історію сучасного музичного театру собі просто неможливо уявити без імені Ендрю Ллойда Вебера. Згадайте такі чудесні мюзикли, як «Ісус Христос, суперзірка», «Коти», «Привид опери» і багато-багато інших, за які абсолютно справедливо Ллойд отримував неймовірну кількість премій і нагород. Але у 1985-му Ллойд написав твір, який фактично не властивий його стилю, він написав реквієм пам'яті свого батька. Він запросив до участі в цьому проєкті знаменитих вокалістів Пласідо Домінго і Сару Брайтман. Вже наступного року цей твір, цей реквієм був удостоєний нагороди Греммі в номінації «Краща сучасна музична композиція». Пів Єзу з реквієму Ендрю Ллойда Вебера. Антоніо Вівальді
написав понад 800 композицій. Але, безумовно, якщо до кожного з вас запитатися, яка найпопулярніша, найвідоміша його композиція, всі без винятку скажуть, що це є цикл «Пори року». І не помилитись, тому що справді цей твір вважається одним з найпопулярніших творів історії музики взагалі. Вівальді надзвичайно талановито відобразив, передав природу у різний період. Під час весни, що відбувається влітку, восени і взимку. Слухаючи музику, ми просто побачимо і відчуємо все те, що він хотів нам передати, і відчуємо настрій тої прекрасної, чудової природи. Хоча зараз у нас літо, ми сьогодні поринемо у весну. Прийшла весна, і дзвінкими голосами її співають пташині хори. І перешіптуючись вітерцями, журкочуть ніжно струмені і зворі. Антоніо Вівальді «Весна» з циклу «Пори року» у трьох частинах – «Алегро», «Ларго», «Алегро». Thank you.
Французький композитор Жак Офенбах вважається одним з основоположників класичної оперети. Він написав понад 100 оперет. Він був дуже вимовленим до своїх виконавців і відомо, що під час репетиції зламав об фортепіано не одну тростину. Його стан здоров'я його змушував до того, аби відвідувати регулярні різні курорти. І, власне, на тих курортних, у тих курортних місцевостях Офенбах запам'ятався сучасникам своєю екстравагантністю. Він носив дуже дивні капелюхи, жовті панталони, червоні маринарки, дуже багато грав в рулетку і дуже часто програвав. А поміж тим, звичайно, що робив? Писав прекрасну музику. Баркарола з опери «Казки Гофмана». Thank you.
Георг Філіп Телеман був не тільки сучасником Йоганна Себастьяна Баха і Георга Фрідріха Генделя. Він був також їхнім добрим знайомим. Можна сказати сміливо, що вони були колегами, зрештою вони були колегами по фаху. Він був дуже працьовитим композитором. Відомо, що Телеман написав стільки композицій, скільки Бах і Гендель разом узяті. А це означає, що вдвічі більше. А ще, можливо, є менш відомим фактом те, що Телеман не був лише композитором. Він був дуже талановитим садівником. Він дуже добре розумівся на квіти і вмів їх вирощувати. І коли Гендель вирушав до Англії на свої гастролі, робив він це доволі часто, то Телеман завжди просив, аби той йому привіз якісь цікаві рідкісні цибулини квіти. Георг Філіп Телеман, соната у трьох частинах. Thank you.
Леонард Коен, канадський поет, співак, автор пісень, лауреат премії Греммі, лауреат премії принцеси Асторійської, премії Джуно. 2008 року його ім'я було вписано у залі слави рок-н-ролу. І кожен митець, кожен музикант, він переживав і злети, і падіння. Коли були падіння, він впадав в депресію, був дуже чутливою, такою чуттєвою людиною. І ось нарешті, 1985 року, виходить його славний альбом «Various Positions». І в цьому альбомі знайшлася пісня «Аллилуйя». Пісня, над якою Леонард Коен працював 5 років. Вона, напевно, дуже відчута, прочута, продумана ним. І не дивно, що вона викликає захоплення абсолютно у кожної людини. Це дуже сумна балада про бажання, про кохання, про віру. На цю пісню складено найбільше, напевно, каверів з репертуару Леонарда Коена. А не варто, не можна забувати, що 2001-го Руфі Вайнрайн заспівав її для мультфільму «Шрек». Леонард Коен. Аллилуйя. Композитор і актор,
Карлос Гарде народився 11 грудня 1890 року. Цей день вважається міжнародним днем танго. Його відзначають на честь Гарде. Гарде знявся у 10 фільмах. Останній його фільм був реалізований у 1935-му. Це був рік трагічної загибелі музиканта. Це був фільм, який називався «Por una cabeza». Так називався твір, який написав Гарде для цього танго. Перекладається назва як «Всього все за голову коня». А зміст танго передає, говорить про те, що все можна втратити із кохання, через кохання до жінки і від гри, азарту на перегонах. Це танго ми дуже добре знаємо з фільму «Аромат жінки», коли Аль Пачино танцює разом з Габріель Анвар. Ці три хвилини вважаються найцікавішими, найяскравішими, найпотужнішими хвилинами у фільмі, а репетиції тривали 2 місяці. Карлос Гарде, танго «Por una cabeza».
Едіт Піаф – талановита, знаменита французька співачка, акторка. Її життя – це суцільні зльоти і падіння. За цей час вона пережила і кохання, і трагедію, і самотність, і наркотичну залежність, і алкоголізм. Вона могла жити, не могла жити інакше. Але передусім нам всім запам'ятався її дивовижний тембр голосу, її несамовитий талант і її фантастична харизма. Чарлі Чаплін повторював, що Едіт у естраді, в музиці зробила те, що я зробив у кіно. Сьогодні прозвучить її пісня «Життя божевого» «La vie en rose». Щастя – це як птах, весняний сніг, осінній листок. Не думаєш про це. Прагнеш сьогодні з ним єдиним бути разом. Відчути щастя смак. Він почув, відгадав мої мрії, і моє життя, і світ я побачила у рожевому. Едіт Піаф, «La vie en rose».
і вже би вписав своє ім'я до історії музики. Звичайно, це Чарлеш. Чарлеш виконується оркестрами, ансамблями у різних складах. Виконується на скрипці, на саксофоні, фортепіано, акордеоні, гітарі. Його спокійно і справедливо називають золотим шедевром. І, власне, цей золотий шедевр виконується і в нашому концерті. Вікторіо Монті, Чарлеш.
на самому початку концерту я казала, що величезно і різноманітному репертуарі наших львів'янок є великий пласт української фольклор-музики, народної музики. І, власне, зараз прозвучить українська народна пісня, яку ми добре знаємо у виконанні Вітки Цисик, яку дуже і по-іншому, такому джазовому плані аранжував гурт «Шоколад», а зараз ми почуємо інтерпретацію, власне, наших бандуристок. Українська народна пісня «Іван Кукупини Рум'ян». Oh,
концерти для баяна, концерт для флейти, камерні композиції, кантати, фольк-опера, музика до 40 кінофільмів. А ще Кіл Шамо був прекрасним мелодистом, прекрасно писав пісні. Лише згадаємо пісню «Києві мі» – це є пісня авторства Ігоря Шамо. Але в нашому концерті прозвучить ще одна прекрасна пісня цього композитора на вірші Бориса Панічука «Де ти тепер?». Є той твір, який, звісно, прозвучить сьогодні. Це «Жаль».